Доброго ранку. Служба новин Суспільного. Моника Йоподілля готова розпочати інформаційний день. Сьогодні вівторок, 17 березня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Без дорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12-3 Знам'янка. Тимчасово виконуючий обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, в обласному центрі поліція виявила за ніч одного нетверезого за кермом. На службу 102 надійшло 59 викликів. Зі слів інспекторки, хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, сімейні конфлікти та розпиття алкоголю в громадських місцях. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували за ніч 53 випадки. Це проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, неувімклені показчики повороту під час зміни руху, непристібнені ремені безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. За її словами, це 3 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 490 грамів. У Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закривають на карантин. Таке рішення ухвалили вчора під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, працюватимуть лише продуктові ринки, супермаркети та продуктові магазини і аптеки. Також особисті прийоми громадян посадовцями Хмельницької міської ради до 3 квітня відбуватимуться в телефонному режимі або через електронне листування. Про це розповідає головний спеціаліст управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталія Воронка. За її словами, звернення можна залишати щоденно з 9 ранку до 18 години, в п'ятницю до 17 години, за номерами телефонів у Хмельницькому 76 25 33 або 70 37 82. В електронному режимі працює ЦНАП, закриті всі абонентські служби комунальних підприємств. В Хмельницькому починають дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт міста для інфекційної лікарні. Тести, придбані за кошт міста, від держави досі не надійшли. Міська рада виділяє додатково 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширенню вірусу, а за потреби карантинні заходи будуть посилюватися. Заклади громадського харчування, перукарні, організації та установи перевіряють працівники Хмельницької муніципальної дружини. Її директор Роман Цимбалюк розповідає, дружинники навідуються до керівників та роз'яснюють, яких заходів слід вживати під час карантину, аби не допустити поширення вірусу. Та нагадують про можливу відповідальність за невиконання постанови Кабміну від 11 березня цього року. Здійснювати профілактичні заходи, до яких відноситься там і це і вологе прибирання постійне, додаючи туди дезрощини і антисептики. Тобто, по-друге, це звернути увагу на свій персонал. Тобто, якщо люди є, працюють з симптомами ГРВІ, тобто залишати їх вдома. Також мають забезпечити працівників своїх медичними масками. За словами Романа Цимпалюка, поки що за невжиття санітарних та гігієнічних заходів керівники закладів та установ не каратимуть. Та якщо уряд України вирішить застосувати штрафні санкції до порушників, муніципальна дружина виконуватиме не тільки роз'яснювальну роботу. Вони змушені це робити, тому що за це є відповідальність, є кримінальна відповідальність згідно 325 статті Кодексу кримінального України і є 42 стаття Кодексу України про адмінпорушення. На даний момент інформуємо, немає рішення центральної влади нашої стосовно таких закладів, тобто чи закриваються вони на карантин, чи не закриваються, ну, відповідно потім ми будемо відштовхуватись від цього рішення. Нагадуємо правила профілактики, щоб убезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтеся не торкатися очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтеся дистанції в громадських місцях. Чхайте та кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть і дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі, особливо телефон, ключі, окуляри. Якщо ви погано почуваєтеся, залишайтеся вдома та зателефонуйте до лікаря.
Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки, що купила в аптеці обласного центру медичні маски низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аптека розташована на вулиці Вайсера. Надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона здійснила покупку марлевої маски в одній з аптек міста, що розташована по вулиці Вайсера. На місце події виїхала слідча оперативна група, здійснила ряд необхідних слідчих дій, була вилучена одна із придбаних масок. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Ці матеріали їм направлені згідно статті 7 Закону України про звернення громадян. Після їхньої перевірки буде проінформовано і заявницю, і Хмельницький відділ поліції. Позапланову перевірку проведуть в аптеці, в якій, ймовірно, не сертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області Ігор Мілінчук. За його словами, аби покупець звернувся в правоохоронні та контролюючі служби, потрібно мати з собою чек та товар. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося за півгодини.